Кажуть, колись у Стрийському парку існувала хороша традиція. Щосуботи садівники Львова приходили сюди та висаджували рідкісні дерева, привезені з інших країн. Саме так з'явилась платанова алея на верхній терасі парку. І ще багато унікальних дерев, які радують нас до сьогодні. Ось тут ще 5 років тому була Магнолієва алея. Тоді на цьому місці росло близько 20 деревець. Пройшло декілька років, і їх зосталося лише 3. Інші знищили вандали. Це було, по-моєму, 18 дерев. На жаль, тільки оцю нижній терасі, враховуючи, що верхня частина є менш, скажімо так, ну я думаю, що менш контрольовано просто навіть самими мешканцями, і річі відвідуються, то, на жаль, маємо такий приклад, що це не просто були викопані, не просто були знищені ці дерева. Дивує, що дерева не викопуються, а просто переломуються і якесь таке дивне відношення до природи. Навіть обламана гілка скорочує життя дерева чи не вдвічі. На місці понівечення утворюється грибок, який сягає кореня дерева і руйнує його зсередини. У нас тут вже є акти вандалізму. От є перший зворотній признак і є пошкодження в вигляді вже грибка. Це все зроблено через те, що свого часу якийсь вандал обламав гілку. Сьогодні у Стрийському парку намагаються відродити Магнолієву алею. Тут висадили 13 нових деревець. Кожне з них вартістю 250 гривень подароване парку, куплене за спонсорські кошти. Якщо цього разу вандали зглянуться над молодими деревами і не знищать їх, то вже роки за 3 львів'яни гулятимуть квітучою Магнолієвою алеєю. Уляна Синько, Юрій Руденко, НТА Новини.